Вже через 2 доби після підриву греблі Каховського водосховища було відмічено швидке переміщення в бік Одеської затоки величезного масиву прісної води з сотнями так званих пливунів – скупчень щепленого корінням очерету. Разом з пливунами до берегу стали масово потрапляти різні тварини, вимиті із дельти Дніпра – жаби, плазуни, ракоподібні, прісноводні та наземні молюски і комахи, які в значній мірі загинуть в морській воді. Деяких тварин вдалося врятувати директору Одеського зоопарку Ігорю Білякову та небайдужим одеситам. Напевне, більшу частину цих тварин ми не зможемо врятувати і навіть побачити. Такими загальними зусиллями ми можемо багато життів врятувати. Тому останні ці дні працівники нашого зоопарку, просто одесити допомагають. Багато маємо дзвінків, багато людей нам приносять різних тварин. Ми їх реабілітуємо, якщо все гаразд, ми вже почали випускати їх у природу. І таким чином ми зможемо цими спільними зусиллями зберегти багато-багато тваринок. Я дуже вдячний всім людям, котрі так активно у цю роботу включилися та не стоять осторонь. Більшість врятованих тварин – це переважно озерні жабки, тритони, болотяні черепахи, ондатри, вужі та полози – тепер будуть жити в дельті Дністра, бо його фауна дуже схожа на дніпровську. Деякі залишаться в зоопарку, деякі, як ця косуля, з часом повернуться на Херсонщину. Значна частина і нашої фауни може постраждати, але я впевнений, що цей процес, він же зворотній, все буде відновлюватися. Я думаю, що буде відновлюватись фауна і Одеського регіону, і Херсонського, і Миколаївського. З часом життя візьме своє і все відновиться. Одеські вчені планують проводити моніторинг морської екосистеми з підвищеною інтенсивністю протягом найближчих тижнів для того, щоб зафіксувати динаміку цієї екологічної катастрофи. На основі отриманих даних буде надаватися інформація до Державної екологічної інспекції, прокуратури та СБУ, які відповідають за розслідування даної ситуації саме як екологічного злочину.